Окреме питання – це зловживання і фактично корупція в самій зоні щодо як вивезення лісу, так і вивезення металобрухту. Міністр внутрішніх справ взяв цю ситуацію зараз в розробку, і найкращий спосіб подолати корупцію в зоні – це максимально легалізувати будь-які операції, які відповідають закону і екологічним стандартам. І так само на ваш розгляд буде внесено відповідне рішення уряду щодо наведення порядку в зоні по вивезенню як металобрухту, так і деревини, так і інших матеріалів. Тобто, якщо здійснюється господарська діяльність, якщо вона не легалізована, то вона зразу стає корумпованою. Тому вона повинна бути прозора, відкрита, легалізована, відповідно до закону, і це таким чином дасть можливість подолати корупцію в зоні.